Майже комуністи не йде добре. По Челоні, тим, як ти б'єш по Челоні раз на метен, хлоба їхні. Хоча комуністи, а соціалісти комуністи. Хоча не змог, а не помить, ми не йдемо з ким, ми хати не йдемо. Ми добре, ми все добре. Jedan je, veli, diskutime me šefnje Lepard, Muzina, njegove ti. Čiš gledaš im kšire kod ti u Lombardija. Organizada pa, mi se imeš.